Привіт, ви на YouTube-каналі Граміни Есхакзай. Хто не підписаний, підпишіться і, будь ласка, поставте лайк, щоб дане відео потрапило в рекомендації. Сьогодні в нас ексклюзив, інтерв'ю з захисницею Азовсталі Пташкою. Добрий вечір. Тільки прийшли, от вітаємося. Давай скажемо, що ми заздалегідь обговорили всі питання, які будуть звучати на цьому інтерв'ю, щоб цим відео не зашкодити тим, хто досі перебуває в полоні. Багато тем, які дуже хотілося б висвітлити, ми висвітлювати, на жаль, не будемо. Тому що вони можуть нашкодити перебуванню всіх, хто все ще залишається в російському полоні. Це я пояснюю і рідним полонених, і просто журналістам та пресі. Добре, зараз. На ту сторону. Угу. Так, звук. На ту сторону переходити так собі ідея є. Ну. Ти неодноразово казала, що Катерина Поліщук померла в Маріуполі і зараз живе Пташка. Розкажи все, що ти можеш розказати про те пекло, яке тобі довелося пройти в Маріуполі. Ну, не впевнена, що це впишеться в таймінг, тому що там один день в Маріуполі, насправді, по відчуттях тривав приблизно там півроку, рік. Тому що настільки насичених днів подіями в цивільному, звичайному житті і в опозиційній війні не буває. Довелося пережити багато насправді, але зараз не дуже хочеться акцентувати на своїх особистих переживаннях. Мене більше зачепило те, що пережили українські люди, що пережили українські міста, тому що Маріуполь росіяни перетворили на полігон. І це дуже складно назвати війною, тому що це був реально геноцид української нації. Знищували будівлі з мирними жителями, знищували школи, лікарні, знищували людей. І насправді постраждали дуже сильно цивільні. Офіційні цифри не відповідають дійсності. І це просто жах, коли ти усвідомлюєш, що для того, щоб доїхати з точки А в точку Б час там переїзду, який займає 10 хвилин, ти побачиш стільки тіл цивільних людей, жінок, дітей, і що навіть не налазить на голову. І коли ти просто їдеш і бачиш там червичок дитини з ногою або там півжінки, в той момент перестаєш сприймати адекватно фрази «це наші брати», «це теж люди», «в них теж є матері», «в них теж є діти», тому що про наших дітей вони не подумали дуже багато. В Маріуполі, коли я була в шпиталі, дуже багато виносили великих чорних мішків, в яких були маленькі дитячі тіла. І це насправді запам'ятовується і затавровується в пам'яті, і мені здається, не тільки в пам'яті, а й в ДНК. Я дуже сильно сподіваюся, що в нашої нації це затаврується в ДНК і передасться нашим нащадкам, хто наш сусід і що від нього варто очікувати. Я точно пам'ятаю цифри, але, здається, опублікували дані з моргу в Маріуполі, і там були 65 чи 85 тисяч жертв серед цивільних. Ти думаєш, це правда, чи їх насправді більше? Я думаю, що їх насправді більше, тому що морг – це одне. Але скільки тіл було поховано між будинками, скільки тіл було поховано між завалами, скільки людей вважається безвісти зниклими, скільки самотніх людей, про яких навіть немає кому подати інформацію, що вони безвісти зниклі, і скільки людей просто згоріли. Вважаю, що за ті 3 місяці, що Маріуполь тримався і був опір, набагато більше людей залишились назавжди під завалами цього міста. В Маріуполі наступ почався раніше. Де ти знаходилася? На яких позиціях була, коли росіяни почали свій наступ? Під Маріуполем є селище Водяне. Там якраз була межа, лінія розмежування, лінія опору української армії, російській. І от на тих позиціях я була як доброволець-парамедик. З жовтня
місяця 2021 року. Спочатку це було зі 128-ю бригадою Закарпатською, потім з 36-ю, з якою, власне, вже і продовжила, власне, далі боротьбу. 16 лютого почалося загострення по фронту, почались постійні обстріли, 24-го прилетіла авіація і, власне, дуже-дуже активні почалися бойові дії. Ну, ще з 16-го. 19-го була моя перша контузія, коли дуже потужно обстріляли наші позиції. Тоді якраз почали вибивати з Широкіного, з Талаківки. Це селище всі поблизу Маріуполя. І, власне, ми відходили останні з позицій. Водяне залишилося там якраз єдиний, хто ще тримався, але довелося відступити, оскільки авіації протистояти в окопі було дуже складно. Відійшли до околиць Маріуполя, село Волонтерівка, перегрупувалися, зайняли оборону. Ну і, власне, якось так. Після того вже 5 березня мене поранило, було моє перше поранення, я потрапила в шпиталь, і звідти почалася вже друга історія. Наступ ти зустріла з 36-ю бригадою, це морські піхотинці. Так, я була командиром екіпажу, на той момент я була в батальйоні госпітальєри, потім там так вийшло, що я відокремилася, була вже сама, тому що я не могла виконувати обов'язки командира екіпажу. Я змушена була перебувати в шпиталі, оскільки в мене була паралізована повністю права рука через поранення. Я була змушена залишитись в шпиталі і працювати вже там. Мій екіпаж працював окремо, і оскільки ми були надавали допомогу 36-й бригаді, з ними ми, власне, і залишились далі працювати. Я була з піхотою на передовій, мій екіпаж був в тилу, працював в тилу. Що відчуває людина, коли відбувається контузія? І твій стан після першої контузії і зараз відрізняється чимось? Є дзвін в ухах? Що ще? Я ще такий момент, там, я так сказала, що мій екіпаж був в тилу, але в Маріуполі тилу, в принципі, не було там. В принципі, не було, там все було передова повністю. З приводу контузії, це дзвін дуже сильний, перестаєш чути. Спочатку взагалі майже нічого не чуєш, все ніби ти під водою, от звук ніби під водою. Але, ну, я не знаю, чи це у всіх так, тому що теж бувають різні сила, різна сила буває контузії. От. І у мене після першої це просто трошечки заглушило, після другої вона була набагато сильніша, плюс повторна, непогано так дзвоніло в ухах. І після того, звісно, наслідки залишаються на все життя. Тому що в мене там проблеми з барабанною перетинкою, і проблеми залишаються, тому що періодично дзвонить в ухах, періодично падає слух, періодично ти стаєш надчутливий до слуху, є контузії, коли люди заїкаються дуже сильно, ну і проблеми з пам'яттю, в подальшому пам'ять, швидкість реакції, чи там швидкість мислення, всіх, ну, всіх по-різному. А з чим це можна порівняти? Для мене особисто, як для музиканта, це схоже на камертон. Я на церковний дзвін навряд чи, а от на камертон дуже схоже. І це отак в тебе вдвох у вухах? Ну, так. Під час контузії з одного боку було, а зараз, оскільки в мене їх було декілька, то періодично з різних боків дзвонять. Я завжди кажу, що «Ало, я передзвоню». Так. От, і... Вперше ти побувала в Маріуполі в 2019 році, і ти написала в своєму інстаграм: «Маріуполь виявився містом, зовсім не схожим на все те, що ти бачила раніше. Що це за місто і яким ти його побачила вже у грудні 2021 року?» Це насправді дуже така трепетна тема для мене, тому що я дуже люблю Маріуполь. Оскільки першим, що я побачила в Маріуполі, це був лівий берег. А лівий берег – це як і в Києві. Це щось трошечки не таке, як центр. Я приїхала відразу, там сіла на таксі на вокзалі, приїхала на лівий берег, я побачила там ці, ну, радянську забудівлю. А ще погода була максимально паскудна, це була пізня осінь, мряка така страшенна, пронизливий такий холод. І ти йдеш, я дзвоню до мами, кажу: «Мамо,
А тут, ну, завод, дим, запах ось йоду і солі, де от відчуваєш на язиці оцей присмак, запах заводу Азовсталь, який там першим мені запам'ятався найбільше з Маріуполя. Перше враження було якесь дуже дивне, але, ну, моторошне трошки, тому що, правда, погода, от під вечірок, от воно все таке мрячне було. А потім, ну, я, правда, дуже здивувалася. Я ще пішла на море, я дуже хотіла на море піти. Я жила там в хвилинах 40 від моря, я ж топографічний кретин. Заходжу в карту, дивлюся, що по карті мені там йти 40 хвилин. Що то таке? Я там ходила на той момент в день від 16 до 30 кілометрів. Мені, ну, я дуже люблю пішки ходити. Йду напряму, як і показує мені навігатор, якому ніколи більше не буду вірити. Я йду, бачу якийсь пам'ятник, дивлюсь, якийсь ніби військовий, думаю, ну, може, тут якісь бої велися в 15-му. Бачу ще один пам'ятник. Ну, коротше, зайшла я на цвинтар. По коліно в болоті, я йду, якийсь цвинтар, ніч, вже темно. Приходжу до моря, холодно. По-перше, по-друге, був, воно від моря відійшло і обміліло, і просто куча болота отак. Дивишся, і болото, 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 пісок, і дрібненькі-дрібненькі ракушки. Ну, я ж оце, я ракушок хотіла страшенно, я на морі перед тим була останній раз, коли мені було 6 років чи 5. І я ж оце півночі визбирувала ці ракушки, оце матюкаючись, світячи ліхтариком, що я зібрала трошки ракушок на пам'ять. На другий день я вже приїхала на ЖД-вокзал і дізналася, що біля ЖД-вокзалу є такі великі мушлі. І я дарма лазила півночі. Ну, це таке. Це було таке болюче знайомство, але я приїхала додому, я зрозуміла, що я хочу назад. Я страшенно, мене тягне назад в Маріуполь, і я не розуміла, чому. Наступного разу я приїхала в Маріуполь, я почала ходити вже більше центром, почала ходити в місця, де приватні будиночки в готичному стилі були, і я просто... Це було таке здивування, це настільки мене шокувало, що в мене не було слів. Це, правда, дуже колоритне і класне було місто. Після того я приїхала в Маріуполь вже коли пішла на війну, це в 21-му році. І я приїхала, я здивувалася, тому що Маріуполь змінився навіть за тих 2 роки. Він змінився настільки там, настільки місто розвивалося, там і центр змінився, і набережна змінилась, там відбудували шикарні парки, там настільки стало круто, що місто за 2 роки змінилося для мене особисто до невпізнаності, і це було сучасне, круте місто, в якому там для молодої сім'ї прекрасно жити, там вся інфраструктура була пристосована під людей, тобто і дітям було чим зайнятися, і дорослим, і катки різні, і ковзанка, і кінотеатри, і різні розважальні торгові центри, тобто було реально дуже круте місто. Дуже шкода, що я говорю про це місто в минулому часі, тому що залишилось від нього тільки приємний спогад і болюча дірка в серці. Давид Хімік у своєму інтерв'ю на YouTube-каналі «Бомбардир» сказав про те, що в Маріуполі була частина міста проукраїнська і були ждуни «Руського міра». От ти коли їздила по місту, коли бачила ось ці тіла людей, що ти бачила, яких цивільних бачила, що вони казали, можливо, щось розкажеш, згадаєш. До речі, у мене в інтерв'ю Михайло Вершинін, начальник патрульної поліції Донецької області, він казав, що вони бачили цивільних, які могли розграбувати магазини з алкоголем. Їм доводилося ось ці пляшки з алкоголем розбивати, тому що цивільні на війні під час алкогольного сп'яніння, ну, це жесть. От що ти бачила? То я не згодна з Хіміком, в мене не було такого відчуття, коли я переходжу там межу між 2 мікрорайонами, що там спочатку мене з квітами вітають, а я пройшла 3 метри, і в мене камінцями кидають. Там такого не було. Звісно, населення було налаштоване по-різному. Сказати, що всі до одного були проукраїнські, я не можу. Більшість людей були проукраїнські. Якщо говорити про відсоткове співвідношення, то тих, з ким я зустрічалась, це було 80%, 80-85% однозначно проукраїнсько налаштованих людей. Оскільки я була більшу частину в шпиталі свого часу перебування, люди, які приходять, яким ми надаємо допомогу, вони
або змінюють свою позицію, тому що її неможливо змінити, не змінити, коли росіяни в тебе стріляють, а українці тебе рятують. Або були реально випадки, коли цивільні люди підходили і казали: вибачте, ми були неправі. Ми вірили тому, що говорять по телевізору, а не здоровому глузду. І ми реально знаємо, ну, нам шкода, що ми допустили те, що зараз відбувається. Ми розуміємо, що винні ми. Вони плакали? Чи які це були емоції? Люди дуже просили про захист. На околицях Маріуполя волонтерівці до нас приходили люди, приносили продукти і казали, ну, тобто, забирайте нашу машину, якщо вам потрібно. Якщо вам потрібно жити в нашому домі, живіть в нашому домі. Ми вас будемо годувати, тільки ми вас просимо звідси не йдіть. Коли ми вимушено повинні були відсуватися з якихось місцевостей, люди на колінах просили і плакали не відходити. Люди просили, не пускайте їх сюди, ми вас просимо. Тобто, я не знаю, де, на якому мікрорайоні воював Давид, але там, де була я, може і правда, там в мікрорайонах, я вже не знаю тоді, але люди реально на колінах просили, щоб ми не йшли. Ну і можливо, я не знаю просто, яка статистика кількості людей, які звідти поїхали, але я впевнена, що це дуже багато, оскільки в нас було з інформаційним полем трошки проблеми. Ну, люди з цим показали свій вибір. Проте були люди, які просто фізично не могли виїхати, в яких не було такої можливості. Ну, а от ти віриш в каяття, що людина могла помилятися, і вона дійсно розуміє, що її росіяни запудрили мозг, ця пропаганда діяла, і що вони дійсно просять щиро вибачення. Тільки дуже сильні люди здатні визнавати свої помилки. Насправді, людині протягом життя притаманно розуміти, що вона помилялася, і змінювати свою позицію. Ну, це як, наприклад, я в дитинстві любила попсу, а потім зрозуміла, що моє це рок, а потім зрозуміла, що моє це класика, а потім зрозуміла, що фольк теж дуже класний. Це не означає, що я переобулась, це не означає, що я там якось підлаштувалася під обстановку. Це реально нормально, що людина за рахунок нового здобутого досвіду, здобутої освіти, здобутої інформації та свого оточення змінює думку, тому що здобуває щось нове. І це окей. Було б дуже дивно, коли людина, маючи одну там стійку позицію з приводу, наприклад, якогось політика, так, що позитивно ставилась, а політик почав косячити, в результаті зрадив Україну, поїхав в Росію, він все одно каже, ну, він все одно хороший. Тобто це окей, що люди змінюють думку, і в них їм просвітляється. Критичне мислення – це взагалі класна штука, всім рекомендую. Я правда в це вірю, тому що людям відкрились очі, ця полуда впала, і це насправді дуже круто. Ну, тому що я не вірю в каяття з приставленою зброєю біля скроні, тобто це скоріше страх і інстинкт самозбереження, але я цілком вірю в гірку науку. Для тебе було очевидним, що повномасштабна війна неминуча? Так. От ти думала, як бойовий медик, звідки можуть заходити росіяни, як вони підуть, і що це буде Маріуполь? Я не військовий стратег, і я в якийсь момент для себе вибрала дорогу воїна, а не політика, не стратега, я не пішла вчитися на військового, щоб керувати людьми там масово, так, бригаду, наприклад, це відповідальність величезна, тому що я обрала для себе все-таки роботу руками і от безпосередньо робити маленьку роботу, але робити її круто. Я не знала, з якого боку вони полізуть, але я знала, що вони точно полізуть, тому що років 13 я побачила, хто наш сусід. Я зрозуміла, наскільки це дитині можливо зрозуміти, що неминуче те, що вони прийдуть в мій дім. А живу я на заході України, і я розуміла, що вони туди дійдуть, якщо ми не зупинимо їх там. Чому я і пішла на війну? Я пішла, тому що я все-таки думала, що вони будуть, ну, це так, моя така не дуже глибинна була думка. Я
поверхнева, скажімо так, думка, що вони просто активно по лінії фронту, що вони активно підуть в наступ. Те, що вони полізуть з інших боків, я навіть не очікувала. І, ну, може, я про це просто не задумувалась. Хоча це було, насправді, не настільки непередбачувано. Тобто, що вони вирішать використати Білорусь і... В Маріуполі ж почався наступ раніше, ніж 24 лютого. Так. Це коли було? На територію самого Маріуполя вони ж зайшли не відразу, коли почалось загострення по фронту. 16 лютого почалось загострення по фронту. І давайте правді в очі. Я була бойовим парамедиком на одній з позицій. Я знала обстановку на цій позиції. Я не розуміла і не знала, насправді, що відбувається, наприклад, на лівому березі Маріуполя, на який вони зайшли саме перший. В нас, на нашій позиції, почалось загострення активне 16 лютого. Я просто не можу зрозуміти. От я навіть зі своїми знайомими, ми не вірили, що росіяни підуть з повномасштабною війною. У мене є мої знайомі в Києві. Оскільки я воюю вже для мого віку, як тільки виповнилося 20, я пішла на війну. І багато моїх знайомих, коли неслася оця хвиля інтернетом жартів про календар наступів Росії на Україну, мене це дуже дратувало, тому що, особливо, от коли я їхала на фронт, я часто зустрічалася зі словами: «Навіщо ти туди їдеш? Там же ж немає вже війни, там вже активна фаза пройшла, і що там робити? Там вже немає роботи, а ти все одно дивишся, що є хлопці полеглі, є хлопці поранені, постійно в шпиталь приїжджають, як ми кажемо, борт з пораненими прилітають, і ти такий: окей, а це тоді що?» Я розуміла, що там, що потрібна там допомога, це по-перше, а по-друге, я чітко розуміла, що загострення рано чи пізно буде, тому що війна чимось закінчитись повинна. Зійти на нуль – це дуже, ну, от, або це буде тягнутися дуже-дуже багато років, як от там досвід інших країн, або це перейде в загострення і закінчиться от як вибух, так? Тобто це буде не тліти, а загориться і закінчиться. Тому я все-таки схилялася, що Росія захоче зробити ривок своїм юнацьким поглядом. Я вважала так. І колись я мамі сказала фразу, що мамо, ну, коли вона казала, чого ти, а не чиїсь там інші діти і тому подібне. Ще до того, як ми знайшли з мамою розуміння і повну взаємоповагу в цьому питанні, я їй сказала, що хтось повинен там бути перший. І хтось повинен зустріти їх і дочекатися, стримати, дочекатися підмогу. Я розуміла, що так, звичайно, можна там тикати пальцями на чиїхось інших дітей, на когось іншого, там, на чоловіків якихось інших, чи ще чомусь подібне. Але це можна робити вічно. В результаті ми так просто загубимо країну між тим, що ми будемо перекидати одне на одного відповідальність за це. Ну, тобто, для чого? Якщо можна просто мовчки зробити і все. Що ти можеш розповісти, починаючи з наступу до моменту потрапляння на Азовсталь? Найяскравіші моменти, які опишуть, що відчуває людина, яка знаходиться в місті, яке беруть в кільце і починається оточення? Насправді, якщо говорити про те, що відчуває людина, яка знаходиться в місті під в облозі, в оточенні, то це потрібно розказувати не про ключові моменти, а про деталі. Тобто, коли ти сидиш в КАМАЗі з трьома десятками інших поранених, неходячих бійців, тебе мучить нестерпний біль, голод, дуже холодно, ти сидиш у відкритому КАМАЗі, повз пролітає літак і скидає авіабомбу там 150 метрів від вас, там, за будівлю, яка біля вас. І ти стоїш під відкритим небом і розумієш, що це все. На цьому ми, власне, закінчили. На цьому моя боротьба все. Ти розумієш, що ти єдина людина, яка може зараз вискочити з машини і там лягти в якусь ямку, так, там заховатися. Але ти розумієш, що лежить ще 30 бійців, які не можуть цього зробити.
І якщо вони не виживуть, ти собі цього не пробачиш. А якщо вони виживуть, ти не зможеш їм ніколи глянути в очі. І ти собі сидиш з хлопцями, співаєш їм «Зродились ми великої години», намагаєшся їх там підтримати, щоб вони... А, це ж вони ж один одному ще всі той тому на ногу сів, в того рука переломана, в того нога переломана, і воно так от все. Це така, такий колобок з людей, і ну, були дуже складні умови. Більшість техніки була розбита, тому що по ангарах постійно були прильоти, переміщення були дуже складні, переміщень було дуже багато в шпиталі, тому що шпиталь переміщався кожних 3-4 ночі. Іноді бувало, що ми приїхали, одну ніч переночували, збираємося, знов далі їдемо, тому що вистежували де шпиталь по машинах, які приїжджали, не встигали навіть розкласти операційну і мусили переїжджати далі, тому що починалися активні обстріли, оскільки росіяни, вони ж особливо військової етики і військових правил не дотримуються, а наскільки ми знаємо, згідно правил ведення війни, військові автомобілі не... Медичні автомобілі не мають обстрілюватися. Ну, тобто, це ж вже не БГ, як ми кажемо. Не, ну, не боєготовна людина. А де ти була, коли знищили військовий госпіталь? Я була в ньому. Якраз йшла робити перев'язку своєму товаришеві Куту. Я дізналася, що мій найкращий друг в операційній. Я там кинула лоток з перев'язкою, пошкандибала до нього, я прийшла в його операційну, він чекав свою чергу на операцію, тому що всі операційні були зайняті, я прийшла до нього в перев'язувальну кімнату і нахилилась над ним, почала з ним спілкуватися, і після фрази «Пам'ятаєш, як я сказала тобі, брата, що я тебе ніколи не покину?» Він сказав «Я ніколи в тобі не сумнівався, брат», і в той момент... Щось дуже важке прилетіло з того боку, якраз де були вікна операційної. На нас посипались мішки, скло. Оскільки я була якраз над ним, то виходить, це все на мене посипалося. Йому поранило обличчя склом, вирвало дрину. Ну, одним словом, там далі почалося пекло, тому що по шпиталю гатили і гатили. Всі поранені, які були на операційних столах, звісно ж, померли. І друг мій також, на жаль, через те, що було світло, вдарили з боку генератора, і світла не було. І за рахунок цього йому не могли зробити операцію, і він помер від втрати крові в мене на руках. І це насправді найскладніша історія взагалі в всьому моєму житті, найскладніший день, тому що він був мені на той момент просто як рідний брат і найближча людина взагалі в моєму житті. І коли всі були в підвалі, ну, всім дали наказ спуститись в укриття. Я благополучно з матюками, миленька дівчинка в білій кофтерці з косічками, в мене була все ця сорочка в крові, ну, кофта в крові моїй, яка просочувалась, ця рука поранена, ноги поранені, я така бідна, нещасна, послала в дупу тільки трошки в грубшій формі декількох там командирів, які намагались мене затягнути в підвал для того, щоб вберегти моє життя. Я сказала, що я не покину свого побратима і сиділа... Ну, біля нього там, за руку тримала його. Ну, наскільки могла, звісно, я там виконала всі дії, щоб він хоча б трошки довше протягнув, але, на жаль, від втрати крові він помер. І підтримувала його, говорила з ним і почула від нього фразу, якою насправді я бажаю, щоб кожна людина в цьому світі почула фразу «Я в тобі ніколи не сумнівався». І я була з ним до останньої хвилини. Він помер. І, власне, далі вже почалось переміщення одних поранених на Азовсталь, інших на завод Ілліча. Оскільки на Азовсталь переїжджали азовські поранені, а я залишилася з морською піхотою, оскільки я вже їх більше знала і доглядала вже за ними. Далі почалася вже історія, ну це так, Ілліча, це так грубо кажучи, на Ілліча ми вже переїхали за декілька днів перед переїздом на Азовсталь. Це все були просто бункери Азовмашу і тому подібне. Вже далі працювала як медик там, тому що медиків не залишилось в шпиталі, залишили, ну майже не залишилось. Так вийшло.
історично склалося, що залишилось там дві операційних медсестри, одна перев'язувальна, два хірурги і анестезіолог, два стоматолога і зубний технік. Все. Це на скільки людей? Стабільно в нас лежало більше сотні, там 150-160. Це все лежачі важкі поранені, і плюс привозили постійно поранених, довозили, і їм надавали допомогу, і при можливостях відправляли на частину. Тобто, якщо це легке середнє поранення, то підлікували і відправили, підлікували, відправили. Але стабільно це, ну, 140-150 людей, щоб там не обманювати, це точно було однозначно і постійно. На такий колектив люди, які потребують щоденної перев'язки, це 20-годинний робочий день був постійно. Коли я прокидалася, доволі рано, Леночка в нас була така медсестра, вона вже працювала активно, бігала, робила уколи, капельниці ставила. Коли я лягала спати, я лягала дуже пізно, там о 2-й ночі, о 3-й, 4-й, вона ще працювала. Тобто я не знаю, коли вона спала. Я, при тому, що я була поранена, я все одно старалась, викладалася дуже сильно. То, ну, цим людям, які залишились в Маріуполі, які виконали свій обов'язок і борг перед батьківщиною і взагалі просто перед людством. Це мій доземний уклін, це просто, це героїчний подвиг. Коли хтось там каже, що, ну, камон, це типу їхні, ну, вони давали присягу, і це їхній обов'язок не втекти, то, вибачте, в тому пеклі в кожної адекватної, здорової людини закрадеться думка про те, щоб просто кудись втекти, тому що це було просто пекло. Там не було жодних шансів вижити. Те, що я сижу зараз тут перед тобою, це не те, що чудо, і я цього не чекала. Це просто для мене, мені здається, що я там загинула, і все, що відбувається далі, це просто сон. Тому що, ну, я кажу, я стільки разів помирала там. Просто кожен раз ніби тобі приставляють револьвер до голови, клацують, і там немає кулі. Це кожен божий день, по декілька разів. Люди рідше цілуються, мені здається, ніж за місяць, ніж ми там за місяць помирали. Там. Тому я кажу, я вклоняюся медикам, які залишилися, які працювали як скажені. І, ну, в людей психіка по-різному насправді сприймала те, що відбувається. І всі, і бійці, і медики по-різному ставилися, по-різному, як то кажуть, плавало всіх по-різному. Але той факт і той об'єм роботи, який вони зробили, я кажу, це люди, яких я поважаю найбільше, правда. На тобі зараз рубашка друга, який помер у тебе на руках. Так, це його улюблена сорочка. Я взагалі часто жартую, що в мене зараз я обзавелася, обросла батьками. У мене тепер дуже багато батьків. І батьки Віталіка називають мене дочкою. От, не дуже, дуже люб'язно і дуже люблячи до мене ставляться, оскільки Віталік був їхнім єдиним сином, для мене він був найближчою людиною і майже братом, навіть більше, ніж братом, якщо чесно. Тому що та спорідненість, яка виникає на фронті, між людьми, які ділять там одну вафлю на 4, на 5, вона не порівнюється ні з коханням, ні з кровним, ні з кровною спорідненістю. Це щось набагато більше. І от батьки його, вони мене дуже люблять, вони мене називають доцею. Я постійно тримаю з ними. Кожного дня тато мені пише: «Доброго ранку, доця». Кожного вечора каже: «На добраніч, доця». Кожного. І от це браслет, який Віталік плів своїми руками. І його сорочка. Це тепер теж моя улюблена сорочка, на якій навіть пташечка є, я здивувалася. І я не знаю, як це може відпустити. Це не те, щоб мені його шкода. Знаєте, от просто в людей є така паскудна звичка когось шкодувати. Він був воїном, він зробив свій вибір, він розумів ризики. Мені не шкода себе, тому що мені без нього, правда, погано. У мене була дуже близька людина, яка мене підтримувала і витягувала. Це не про те зараз. Я розумію, що я не можу змінити цієї ситуації, що його тепер немає, але я сприймаю це не як свою втрату,
а як здобуток того, що в мене тепер завжди за спиною є такий ангел. Він зараз, він зі мною постійно. Я відчуваю його підтримку, я розумію, що я повинна тепер боротися за нього теж. І він любив мене за те, що я воїн, а не за те, що я шмарки на кулак наматую. Він реально дуже поважав мене як бійця і казав, що я їм дуже потрібна. Це мене мотивувало, і саме це зробило мене такою сильною. Але з другого боку, я померла тоді разом з ним. То і мене вже ніколи не буде. І хай це там дуже кінематографічно звучить і наіграно, але це правда. І я правда так це відчуваю. Це можуть не всі зрозуміти і можуть поставитись до цього як до гри чи фальші, але я, власне, нікого і не намагаюся ні в чому переконати. Я в якийсь момент в Маріуполі зрозуміла, що саме головне, що знаю правду я. І чесна перед собою я, і мені немає чому опускати очі. Тому це моя сила, це моя підтримка. Енергія ніколи, як Ніна Петрівна, моя вчителька фізики, зараз би мене похвалила, але енергія нікуди не йде, нікуди не зникає і ні звідки не береться. Вона просто переходить в щось інше. Тому його енергія тепер зі мною завжди. Інший янгол – це твій наречений, який також загинув у Маріуполі? Так. У мене два сильних янгола-охоронця, і в них там ще куча помічників, звісно, але два основних – один за правим плечем, другий за лівим. Показала навпаки, але хай буде. Так. Наступного дня, як не стало мого найкращого друга, наступного дня загинув мій наречений. Коли так вийшло, що він дуже хотів зі мною дружитися, а я постійно казала, що це буде після війни. Тому що зараз не на часі. І от помирає мій найкращий друг, я розумію, що це вже все. Я розумію, що найбільш ймовірно ми звідси не вийдемо. І я кажу хлопцям, передайте Ярославу, нехай приїде до мене, я хочу йому щось сказати. Він приїжджав два рази, поки я відвозила тіло Віталіка в лікарню. Я в іншу, в цивільну лікарню цілу, коли він ще був живий, я відвозила Віталіка в лікарню, щоб хоча б якось сподівалася, що буде шанс його врятувати, але, на жаль, ми не встигли. От поки я їздила, Ярослав двічі приїжджав по мене, він мене шукав, але він мене не знайшов. В результаті я так і не встигла йому сказати, що я згодна за нього вийти заміж. Наступного дня привезли декілька поранених бійців з його бригади, і ми нікому не розповідали, що ми зустрічаємося з позицій саме. Знало керівництво, знали там, Ярослав всім ходив і розказував, що він дуже любить пташку. Я не знаю, він мені цього ніколи не говорив, він показував це. А всім він розказував, я так люблю пташку. І він загинув, врятуючи свого побратима. Він врятував його. Зараз Міша Гріша. Звати Михайло, позивний Гріша. Це наш Міша Гріша. Він зараз живий, все в нього в порядку. Він реабілітується, лікується. У нього було важке поранення. І Ярослав з двома кулями в грудях, рятуючи його. Він його врятував, але отримав ще одну кулю в шию і, на жаль, загинув. І це були два дні пекла, насправді, які от Ярослав мене добив. Зверху воно мене добило і водночас догартувало. Та сталь, яка була перший раз гартована, вона загартувалася вже так, що зламати її неможливо взагалі нічим. Тому, коли я була в полоні, і мене зараз запитують, як ти не зламалась в полоні, я просто сміюся, тому що я після цих двох втрат, найважливіших для мене людей на війні, насправді, і взагалі в моєму житті в той момент, я стала такою, не сказала б товстошкірою, але я навчилась приймати те, що відбувається зі мною, і розуміти, для чого це насправді. В тих умовах ти змогла пережити це горе? Ти як плакала, чи навпаки це був ступор? Ти розуміла, що відбувається? От як зреагувала психіка? Я розуміла, що відбувається, тому що я бачила тіла і одного, і другого. І це насправді велике щастя на війні. Це дуже дико звучить для звичайної там цивільної людини. Велике щастя побачити тіло свого побратима. Тобто ти можеш з ним попрощатися, тому що там 6 грудня, це була перша моя взагалі втрата для мене болюча, 6 грудня, 5,
6 березня. 5 березня я потрапила в шпиталь, а 6 березня туди привезли мого близького друга, покійного Жана. Це взагалі просто легендарна людина. Він був інструктором, він вів свій канал на Ютубі. Прямий вистріл, якщо що. Його вже немає, але контент лишився. Я... Ми з ним багато років вже дружили, і от ми сиділи з другом Вікіпедією, сиділи в їдальні, дивувалися з того, як так буває, що в один день потрапляють одні ті ж, ну, люди, які взагалі, ну, дивно, що ми зустрілися в Маріуполі величезному. І я почала щось бурчати на Сєвєра, кажу, що Жан, Сєвєр, я почала бурчати щось на Сєвєра і кажу, що щось там він мені щось там не поміг, я на нього сердита, я там не хочу його бачити. І Влад, це наш спільний друг, він просто бере мене попід руку, виводить на вулицю, а там, якби, на рампі тіло мого друга. І це, насправді, була перша втрата, яка підготувала мене до того, що вони воїни, вони йдуть, але вони йдуть для того, щоб могли далі продовжувати боротись ми за їхніх дітей, для їхніх дружин, для їхніх батьків, для того, щоб могли народжуватись і виростати в мирній країні діти. Ми повинні тепер за них також. Це їхній вибір – воювати. Це наслідок не важкої долі, це наслідок не того, що там комусь пощастило, комусь не пощастило. Це наслідок того, що до нас в країну прийшли росіяни. Це наслідок і винні в цьому тільки росіяни. Не медик, який там не дотягнув турнікет чи ще щось тому подібне. Тобто не доля, що не було світла і не змогли прооперувати мого друга. Не випадок, тому що Ярослав опинився не в тому місці, не в той час. В цьому винні лише росіяни. І ті, які стріляють, і ті, які підтримують, і ті, які платять податки і з цих податків купують набої і снаряди, і ті, які своєю мовчазною згодою підтримують, і ті, які хороші, які виїжджають за кордон і звідти періодично кажуть, що вони, що ситуація неоднозначна. Ситуація однозначна. Винні росіяни, тому що ми змогли скинути ту владу, яка вела нас в прірву. Вони ж результат, як і в Білорусі, так і в Росії, як кажуть, на обличчя, але в нас це не на обличчя, в нас це на зруйновані будинки, і долі, і дітки без ручок і ніжок, батьків і тому подібне. У нас була історія, коли я лежала в шпиталі, вже закінчились місця. Прибіг начальник хірургії, завдяки якому я жива, прекрасний просто, Андрій Олексійович. Він прибігає і каже: «Пташка, така ситуація, там дитину прооперували, її нема куди покласти». Кажу: «Та не обговорюється, на моє ліжко, кладіть». Приносять цю дитину, в неї операція була на нозі, там град пошкодив їй ногу, і от з нею була її тітка, я запитую, де батьки. І тітка каже, поки дитина відходить від наркозу, вона каже, сидить в сльозах, каже, це моя, ну, її мама, моя сестра, і от в неї на очах її розірвало градом. На очах дочки матір розірвало градом, просто на дрібненькі частинки. Тітка змушена була побігти ще до якоїсь родички, яка лежала в сусідній палаті. Дівчинка приходить до тями, і біля неї сидить якась тьотя в військовій формі. Вона починає плакати, і це просто запам'яталось мені на все життя, коли я кажу: «Не хвилюйся, я українська військова, ми вас захистимо, ми ніколи вас не залишимо, ми вам допоможемо». І вона, дитина 12 років, в сльозах, де моя мама. Я її починаю заспокоювати, кажу, що все добре, все буде добре. І вона мені каже, для чого вони сюди прийшли, для чого вони нас вбивають. Будь ласка, не залишайте нас, будь ласка, врятуйте нас. І ми не хочемо, щоб вони тут були, вони погані. Почувши це від дитини, як можна сказати, що ситуація неоднозначна? Тому запитання було про те, як я реагую. Настільки все було вчасно, одне за одним, поступово, що я більше і більше сталевіла і загартовувалася. З кожним днем, з кожною втратою ти починаєш ставитись до цього
хоча звикнути неможливо, але починаєш все одно ставитися просто як, блін, тепер ще й за тебе воювати. Ну, ти засранець, що ти не міг зі мною довоювати до кінця? І спочатку з Віталієм це був такий переломний момент. Я просто стояла на колінах і кричала. Просто ні в одному фільмі, ні один актор, ні в одній книзі так такого не буває. Я не чула, щоб так кричали звірі, я не чула, щоб так кричали люди. Це просто було... Я не контролювала себе. Я розуміла все, що відбувається, усвідомлювала, але це просто, це був такий біль, відчуття, ніби тобі вирвали серце. І от його назад вже не поставиш. Там було вирвано просто шматок, от кігтями видряпано, і я просто кричала, але кричала я хвилин 15, потім хвилин 15. Я посиділа в ступорі з головою на бік, мені стікали сльози. А потім ніби отак клац, я розумію, що... От я думала довго про Віталіка, і думка про те, що він любив мене як воїна, він знав і поважав мене як воїна, і казав, що я надважлива для них. Вона мене привела до тями, я зрозуміла, що дуже багато роботи, шпиталь в катастрофічному стані, медиків не залишилося, і на мене дивилось дуже багато хлопців великими очима з надією, яким потрібна була допомога моя. І зважаючи на те, незважаючи на те, що в мене була паралізована права рука, в мене були поранені обидві ноги і ліва рука, але кисть. Але при тому всьому я просто встала, витерла сльози, сказала, працюємо. І після того зупинилася я ж в полоні. Після того не було такого дня, щоб я не працювала. Я просто постійно топила горе в роботі. І коли ти відчуваєш, що ти потрібен, мені круто допомагала робота, тому що це як кожній людині важливо розуміти, що вона потрібна. І там я була потрібна, причому життєво потрібна хлопцям. Тому коли запитують, чому всі ми хочемо назад на війну, у мене відповідь одна – там я потрібна. Ти сказала, що в тебе рука не працювала, було поранення ніг. Ти мені показувала, що в тебе так трохи стирчить волосся через те, що теж попав осколок. Був осколок на обличчі. Як ти могла працювати? В тебе там була можливість якось прийняти ліки? Чи це все було через біль? І коли в тебе вже з руками, з ногами все було гаразд? Вже після полону? Перев'язки, коли вже там була така кількість поранених, що не було кому насправді робити перев'язки мені, перший мій пацієнт, якому я почала допомагати, це була я. Я сама навчилась робити собі перев'язки, там зубами перемотуючи собі цю руку, якось там цю руку перемотуючи ноги. Потім... У мене були там найближчі мої друзі, яким... Я розуміла, що я не можу допомогти всім, тому що було дуже багато людей, але були мої друзі, яким я просто змушена була допомогти. І словами, ну, вибачай, буде зараз боляче. Ліва рука, у мене тут працювали 4 пальці, а на правій у мене там пальці трохи рухалися, але рука зовсім не піднімалась якийсь там, не, отак не працювала. Тому я працювала лівою рукою, бійці мені допомагали там десь притримати щось. Навчилась працювати лівою рукою, я їла лівою рукою, я там одягалась, роздягалася, допомагала хлопцям одягатись, роздягатись, ставила капельниці, уколи, там під кінець навіть навчилася катетери ставити, тобто діставала кулі, діставала осколки. Не зашивала, але там скальпелем працювала, і перев'язки повністю будь-якої складності під кінець, звісно, вже це вже була звична справа. Потім почала рука трошки менше боліти, і, ну, тому що болі були нестерпні. Правда, в мене колись була зламана рука, і це взагалі дитячий садок. Там була контузія нерва, і тобто він був не знищений. Він просто був пошкоджений. Це було просто пекло. Болі були неймовірні, але коли ти кожну хвилину розумієш, що ти зараз найбільш ймовірно помреш, то можна, в принципі, не зважати на біль. Ти розумієш, що тебе ніхто не пожаліє. Ти розумієш, що це ти ніяк не зміниш. Ти от сідаєш, як доросла людина, починаєш розраховувати, що мені ніхто не допоможе, ситуацію не змінити, мене ніхто не пожаліє. Ну окей, я зараз сяду, поплачу по нею
Я ж не буду вічно плакати. Ну, поплакала, понила, встала, пішла далі працювати. Ну, покричала в подушку, пішла далі працювати. Ну, через біль, зуби стипівши, знеболені допомагали. Ну, нічого страшного буває. Тоді насправді такий був адреналін, що ти біль сприймаєш зовсім по-іншому. Ти вже звикаєш до нього і, ну, тебе все одно ніхто не пожаліє. Пам'ятаєш свої емоції, коли дізналася, що на гелікоптерах прилетіли медики? Наскільки мені відомо, це звичайні медики з Дніпра, які погодилися прилетіти на Азовсталь. Це медики з госпіталя, вони військові. Насправді ми зраділи, медиків приїхало небагато, але вони приїхали. Це було підсилення, це була підтримка. Звичайно, це був такий промінчик надії, що з великої землі про нас пам'ятають, що нас не покинули, нас не забули, а ми, правда, потрібні. І це теж доземний уклін цим людям прилетіла. Тоді навіть одна жінка, з ними медсестра, і я з нею була в полоні. І от це прекрасна просто людина. Їй взагалі доземний уклін, тому що треба мати великі... характер, щоб те, на що не погодились більшість чоловіків України, летіти в пекло на вірну смерть. Але це справжні медики, які до останнього залишаються з пораненими. І я пишаюся, я рівняюсь на цю людину, тому що кожне моє рішення залишатися з пораненими, воно все одно не порівнюється з тим, що людина... Ну, я могла виїхати безліч разів, але я залишалася. А ця людина могла просто... Її б ніхто не засудив. Її б взагалі ніхто не засудив. От, тому що мене теж могли зрозуміти, тому що 20-річна поранена дівчинка, цивільна, яка не давала присяги, яка взагалі не з Маріуполя і не повинна захищати це місто. Таке і не місто захищала, по факту. Я рятувала життя бійців, тому що... Ну, це як було покинути в той момент Віталіка. Знаєте, я думаю, що я б не хотіла так померти. Коли ти лежиш залишений і розумієш, що всі там рятують свої шкірки, а ти лежиш нікому не потрібний, помираєш просто довго і в муці. Тому це було потрібно мені в той момент для того, щоб розуміти, що зрозуміти, хто я, справді. Тому що війна мені в Маріуполі показала, хто я. Мало того, що я зрозуміла, хто мої побратими, кожен показав себе на війні. Війна показала абсолютно всіх. В першу чергу, мабуть, самий великий плюс – те, що я зрозуміла для себе, хто я. Тому якось так. А ти знала, знаходячись на Азовсталі, що третій, четвертий гелікоптер збили, коли вони поверталися? Так. Ми були ще не на Азовсталі, ми були ще тоді, в той момент, в шпиталі, який був на Азовмаші. Знали, так. Збили гелікоптер з моїм побратимом Ромашкою, яким я передала два листа моїй мамі. Я попросила його, він дуже зрадів, йому поступилися своїм місцем. Він дуже хотів додому. В нього було три важких поранення підряд, і там просто він там його поранили, відпустили, знов поранили, відвезли на інше місце, знов авіабомба присипала, в нього були важкі поранення, і він дуже хотів жити. Дуже. Він дуже радів, що його евакуюють. Я написала мамі два листа. Це було дуже цікаво лівою рукою писати, але я змогла. Лівою рукою я нашкрябала, і один лист був «Якби я не повернулась», а другий лист був «Якби були якісь шанси». І от я йому сказала, що якщо я, ти знаєш, що я вже точно не повернусь, я вже загинула, то віддай мамі цей перший лист, а якщо ще будуть шанси, то віддай їй другий лист. І от в першому було написано: «Мамо, вибач, що в тебе така погана дочка, але це мій вибір. І не плач, тому що я розуміла, на що я йду, і я зробила це свідомо. Я мала можливість вижити, але я вибрала можливість не існувати, а жити. І от для мене жити – це означає бути вірним, бути достойним, гідним, бути справжнім побратимом. Це для мене жити, навіть якщо це там 15 хвилин.
просто тягнути і коптити небо 40 років там, чи 50 для того, щоб набити собі вкотре шлунок і там заробити побільше грошей. Це для мене не життя. І в той момент я мамі написала, що я свідомо вибрала залишитися з пораненими, тому що я не зможу так жити. Якщо я знатиму, що я зрадила своїх друзів. А в другому листі я написала, що мам, все буде добре, я повернусь, просто чекай, вір, будь сильною, будь воїном. І... Тому що не було зв'язку, не було можливості зв'язатися з мамою, і це, ну, якби єдиний був шанс. І от цей гелікоптер збили, і з мамою, ну, з моїм побратимом, на жаль, він не вижив. І, власне, пошта виявилася ненадійною. У мами була інструкція від тебе, як реагувати на твою смерть? Ну, не зовсім так. А як? Я маму попередила, тому що дуже багато було фейків про те, що я загинула, про те, що я в полоні і тому подібне. І, ну, можете собі уявити, що відчуває матір, коли вона там раз за разом, там стабільно раз в півтори тижні вона отримує звістку про те, що її донечка загинула. Ясна річ, що, ну, в мене мама з характером, вона не вірила, але все ж таки це дуже підриває материнське здоров'я. І я мамі сказала: мама, є три людини, від яких можна сприймати інформацію, що я загинула. Я дала їй контакти, я сказала, хто може повідомляти. Кажу, навіть якщо ти будеш з Генерального штабу дзвонити, не вір в жодному разі. Тому що були люди, які з трьох будь-хто все одно залишився живий, тому що були на різних позиціях, які були близько знайомі зі мною. Мама знала, була попереджена. Ще мама була попереджена про те, що якщо я не телефоную місяцями, це означає, що я просто зайнята роботою. Кажу, погані новини приходять дуже швидко, ти дізнаєшся відразу. Хороших не буде. Змирися, тут пекло, я працюю цілодобово, немає коли спати, немає зв'язку. Тому пробач, я тебе дуже люблю, але просто чекай. І були такі випадки, що можна було шукати високі будівлі і лізти на самий верх, ловити зв'язок. Але все ж пілінгувалося, і всі знали, куди, ну, по тому, хто телефонує, визначали, і туди прилітало. І я сказала таку фразу, що хай моя мама плаче, сивіє, не спить ночами, але вона мене побачить живою. Зараз я їй подзвоню, скажу, що все добре, і мене привезуть, в кращому випадку привезуть в цинковій труні. Тобто я вибрала, що краще мама не буде знати нічого, але я буду жива. Мама розуміла, чому її донька йде добровільно на війну, не отримуючи за це жодних коштів, переживає ад. І зараз ще тобі коментарі прилітають негативні. Ой, ну це взагалі, це, мабуть, те, що найбільше так може там... Єдине, що хоча б трошки мене може зачепити там з негативу, так? Це те, що ти сидиш і усвідомлюєш, що ти там йшов врятувати життя хлопців на добровільній основі, не отримуючи за це грошей, там, грубо кажучи, не маючи навіть дякую за те, що ти там сидиш в тому болоті по коліно, і потім тебе ще в чомусь звинувачують, і ти, ну, не те, що там підтримки не отримуєш від цих людей, а ще й отримуєш якісь нерозуміння і докори. Але, знову ж таки, хтось від свого болю, який переносить не в ненависть до ворога, а в ненависть до своїх. Хтось просто від надлишку вільного часу, який можна було б витратити на розбудову держави і захист її. Хтось просто, бо йому нудно. Хтось, тому що за це отримує гроші. Пишуть різні коментарі, і єдиний вихід мій – це їх просто не читати. Тому що насправді безліч людей пише мене і підтримують, безліч людей там, в мене в телеграм-каналі пишуть мені, чи в інстаграмі мені пишуть, і там в тіктоці заходять на мої ефіри. І спілкування, я розумію, який відсоток насправді людей мене підтримує і поважає. І це насправді дуже великий відсоток. Дуже просто. Тому зважати на не те, щоб ложку меду, ложку дьогтю в бочці меду, там
навіть, знаєте, з піпетки трошки дьогтю там капнуло. І ну, це неважливо насправді. Підтримують, не підтримують. Це популярність і підтримка, як з'явилася, так само вона і зникне. Пройде якийсь час, мене всі забудуть, і це природньо, це нормально. Закінчиться війна, військові перестануть бути об'єктом суспільного захоплення. Це, на жаль, природньо, і до цього потрібно бути готовим. Я це прекрасно розумію. А мама моя, вона як ставилась, як і будь-яка матір, яка розуміє, що її дитина в будь-який момент може або залишитися інвалідом, або загинути. Звісно, вона хвилювалася, звісно, не хотіла відпускати. Ну, але я, в принципі, не запитувала, я просто поїхала і поставила перед фактом. Ображалася, плакала там цей. Ну, але вона розуміла, або вона мене підтримає, або вона втратить дитину. Переробити мене неможливо. Я вибрала для себе найголовніше в моєму житті, і це Україна. Багато жінок було на Азовсталі? На моїх позиціях не було жінок, я не зустрічала. Були в моєму екіпажі була жінка, ну вони були, я була в інших, на інших позиціях. Там, де я була, не було жінок. Не були на інших. Як влаштований був побут у тебе? Ну, на всіх бункерах по-різному. У мене їх там всього в сумі, я переїжджала за 3 місяці, у мене було приблизно 12 бункерів, що я переїжджала з місця на місце. Тому і на бетоні спали, там на карематику, і там був шматок пінопласту, і там двері якісь відкручені, які я притискала сама, собі там поклала, зверху поклала спальник і так спала. Ну, тобто бетон, двері дерев'яні і... Раз це був стенд якийсь, на ньому теж спальник, і ну, я. От. Постійно я просила когось, щоб ну, з хлопців, чи, ну, хто був. Ну, ми всі спали, в основному були поряд ми всі спали, тому що було дуже холодно, і от просто людське тепло зігрівало насправді. Тому що ну, не, ну, як ти ж не опалиш бункер. Як ти опалиш бункер? Холодно, зима, сиро. І, ну, було дуже холодно насправді, тому не було там ніяких моментів, що там як там хтось запитував мене, щоб там хтось якось там масні жарти чи щось таке. Нас були всі рівні, мене сприймали як побратима, і ніхто навіть не дозволяв собі там пожартувати якось вульгарно в мою сторону. Всі поважали і розуміли, що я поранена, що мені ну. Я тоді була дуже худа, я була поранена, і мені була потрібна підтримка. Хлопці ділилися і одягом своїм, намагались там все одно, тому що все одно дівчинка, тому що все одно намагались якось потурбуватися. Там була історія про те, як вони мені принесли, ну, води було дуже мало, вони принесли мені з-під обстрілу, десь вони там ходили на завдання, принесли мені 2 пляшки мінералки і сказали там на весь бункер, не дай Бог, хтось скаже пташці щось, що вона миє волосся мінералкою. Тому що мили волосся там раз в місяць. Ну, там, ні про який там особливий догляд, тому що мені один блог запропонував. Ну, я взагалі зараз відмовляюся, там реклама, тому подібне. І один блог запропонували мені взяти участь в їхній там програмі про як жінки доглядають за собою на війні. Ну, це. Дивіться, найкраще, що бачила моє волосся за весь Маріуполь, це вода. От така от штука. В шпиталі перший раз, коли я помила голову, це було 7 березня, мені Вікіпедія поміг голову помити. Потім 4 квітня мені помила голову медсестра. Це було 1,5 літра крижаної води, яка пахла тухлими яйцями. Ну, вона була там з якимось хімічним елементом, дуже насичена. Це був просто жах, було дуже холодно, вода затікала оця холодна в поранення, і це було просто не. Але ну, в тебе вода відбивається від волосся, звісно, що хотілося вже помити її. В плані гігієни, звісно, що там старалися тримати себе в чистоті, це, оскільки це запорука здоров'я все одно, тому серветки, поки вони ще були, а потім, ну, там, наприклад, я вмивалася, це була
кусочок бинта і змоченого в хлоргексидин. Тобто, ну, води не було. Води було дуже мало. І всю свою воду я віддавала побратимові, там, котяра. Він був без ноги, в нього був пневмогематоракс, йому потрібно було багато їсти і пити, тому більшу частину там смаколики всі йому віддавала, а воду теж всю. Ну, тобто, я перестала пити воду в Маріуполі зовсім. І там я жартувала про те, що я можу собі дозволити раз в місяць помити голову півторачкою води, бо я її зовсім не п'ю. От. І, ну, то вмивалися так, потім там хлопці мені притащили якийсь крем для рук. Ну, тут дяка нашим хлопцям. Хлопці – це просто, коли там вони приносять гудочок покійний, просто побратимчик, дуже сильно його люблю і пам'ятатиму його до кінця своїх днів. Він приніс, приходить так до мене тихенько, ми були незнайоміші. Він так приходить, так, щоб ніхто не бачив, каже, ти цей, тільки не соромся, і мені, ну, пачку жіночої гігієни просто так тиць, розвернувся і втік. Вони такі милі, ну, правда, вони приносили, вони десь знаходили, вони несли, зразу, я знаю, тобі треба, на. Вони, там, щоб я могла помитися, коли тільки почалося пекло, це в нас на позиції, я принесла, я ходила в село, верталася в окоп, принесла дві баклаги води, і Віталік, він був утьосовець, він став на вході на позицію, там у нас була спостережна біля свого утьоса, він там став так, що цей, це там так по нас гатило, але ж тоді 4 дня не милися, 4 дня, ще на той момент це було 4 дні, та де ж таке бачено. І він мені нагрів води, став там, щоб ніхто не зайшов, і я там собі біля утьоса, тепленька водичка, в мене ще є десь фотографія, де в мене босі ноги під червоним світлом так в окопі. То це така була це така згадка. В мене ще фотографія наша остання з Віталіком, де ми під червоним світлом двоє посміхаємося. І ну, це така турбота, хлопці дуже турбувалися. Вони, правда, не розуміли, наскільки в тому пеклі це було хоч щось приємне. Коли шпиталь потрапив в полон і поранені, які залишилися, переїхали на Азовсталь, ми були ще на Ілліча, і там я познайомилася з хлопчиком. Він насправді знав мене давно, і коли мене поранили, мій наречений сказав фразу: «Хлопці, зробіть все, щоб вона вижила». Він це почув, коли він мене вже зустрів на Ілліча, він почав про мене турбуватися і допомагати. Просто от людина, він каже: «Я дуже поважаю твого Ярослава, і я буду робити все, щоб тобі допомогти». І він носив мій рюкзак, він там, ну, прям він допомагав мені одягатися, я ж не могла броню сама одягнути, ну, нічого взагалі. І він допомагав мені дуже сильно, потім він навчився робити прив'язки, він був в мене другим медиком, і це просто прекрасний хлопець. На жаль, він зараз ще в полоні, тому не можу назвати його ім'я. Коли ми приїхали на Ілліча, після цього страшенного голоду в шпиталі, не було вже продуктів, ми приїхали на Ілліча, і він з двох крісел поставив два крісла, на них металеві двері, карімат, зверху спальник, вклав мене туди, накрив другим спальником, дав мені телефон з мультиком про сімейку Мадригаль. Там це мюзикл, дуже класний, добрий дитячий мультик з піснями, оце все. І пішов приготувати мені поїсти. Він приніс мені лоточок макаронів з тушонкою і томатною пастою. Я так розплакалася. Тупо від щастя, тому що це таке щастя було в той момент просто в теплі подивитись мультик і поїсти. Авіація літає, ти чуєш свист, як воно все летить, як воно гупає, на тебе обсипається штукатурка, а я щаслива. Бо це був за півтори місяці повномасштабного вторгнення, це був найщасливіший момент. Після цього всього пекла це насправді було найтепліше і найприємніше, що в мене сталося. Гігієна це була, ну, потім вже в кінці це вже там, навіть антисептиками протирали обличчя, тому що, ну, от на бинтик антисептика. Так. Ну, та ти, ну як, води майже немає. Ти тільки витерся, гепнула авіація, ти знову весь чорний в пилюці. І воно не відмивається, воно ж цей металевий пил і цей бетон. Воно просто в'їдалося всюди, все в нігті, в шкіру. І ти просто протираєш хоча б якось, щоб воно було цим бинтом. Це класний скраб, але не рекомендую. Тому таке. День, коли ти почула про те, що буде евакуація через здачу в полон? Ми не розраховували на це. Я цього боялася дуже, я навіть не допускала такого. Ми були налаштовані з командиром іти
до шпиталю з залишками зброї та боєприпасів і захищати до передостаннього набою поранених. Ми домовилися з командиром, що передостанній патрон мій, останній його. І тут нам кажуть, що ми йдемо в полон. Оце була тоді евакуація, нас переконували, що є домовленості, що там не буде побоїв, катувань, нас будуть нормально годувати, будуть нормальні умови, ми будемо, медики зможуть адекватно працювати, надавати допомогу, тобто там буде зв'язок з рідними, так, і ну, дуже-дуже-дуже було багато обіцянок. Опанули вас. Ну, тому що домовленості, підписані з Росією, не вартують паперу навіть, на якому вони написані. Це стара-стара фраза, але кожного Божого дня ця фраза підтверджується. І Маріуполь просто мені повністю показав, Аполлон ще допоказав, з ким ми воюємо, хто прийшов на нашу землю і що це за створіння, що це за нація. У мене немає до них жодних позитивних почуттів, жодної жалості, розуміння, співпереживання, співчуття. Жодних. У мене немає жодного пояснення. Мені байдуже, мотивуючись чим, вбили мого нареченого. Мені байдуже, мотивуючись чим, натиснув на спуск танкіст, від якого прилетіло в мого найкращого друга. Мені байдуже, мотивуючись чим, керувався оператор БПЛА, який в режим тиші вбив нашого медика. Мені байдуже, чим керувалися снайпери російські, які в режим тиші вбивали наших хлопців і дівчат. Чим керувалися ті пілоти авіації, які приїжджали вчитися на нас, від обстрілів яких загинуло безліч наших хлопців і дівчат, сімей, і живцем погоріли сотні людей, а цивільних військових, а цивільних тисячі. Десятки тисяч. Вони мають єдину назву. Вони не орки. Вони не чмоні. Вони не... Як там ще їх називають? Різними неприємними словами. Вони росіяни. Тому що зараз ми воюємо з орками, а потім будемо миритися з росіянами. Мені байдуже, це срочники, вагнерівці чи чеченці. Якщо вони стріляють в нас, вони вороги. Поки вони на нашій землі, поки вони підтримуються на своїй землі чи десь за кордоном, вони наші вороги. Вони несуть тільки смерть, руйнування, біль і пустоту. Вони знищують все, що краще за них. Вони не хочуть побудувати краще, вони хочуть знищити все. І це не люди для мене. Це недостойний ворог, це сильний ворог, він дуже сильний. Неправильно їх недооцінювати, тому що якщо ти недооцінив ворога, ти програв зразу, ще не вийшовши на поле бою. Якщо готуватися до бою з ними, як до бою з найсильнішою, найкрутішою армією світу, то ти з легкістю зможеш перемогти і спецназівців, і нарколих якихось алкашів, які там без автоматів рівним строєм йдуть на вас. Ти зможеш перемогти всіх, тому що, по-перше, ти готовий, по-друге, ти на своїй землі, з тобою правда. Тому вони приречені програти, а ми змушені перемогти. Саме основне – це не втомлюватись від війни, не забувати, якою ціною нам дається кожен клаптик нашої української землі. І занадто багато вже тисяч хлопців і дівчат віддали своє життя. Їхнє життя теж мало значення. Їхнє життя теж були важливі. Їхнє життя для мене набагато важливіші, ніж
життя тих, в кого какая разница, лишь бы не стреляли. Єдине питання, яке задам про полон, що ти думала, знаходячись в карцері? От які думки були, сидячи на самоті? Ну, я не на самоті була, нас було багато в карцері. Які думки в мене були? Та багато, в тебе багато часу на те, щоб подумати, усвідомити все, що було, згадати, побудувати плани на майбутнє. Подумати, що ти перше приготуєш, коли приїдеш, що ти перше поїсиш, як ти будеш обіймати своїх друзів, маму, як вона буде плакати. Це, звісно, плани на майбутнє. Намагалась тримати свій мозок в тонусі, там, згадувати якісь вірші, згадувати, там, що я читала, фільми. Не дуже виходило, насправді, в тих умовах. Думала, як там Україна найбільше. Як там наші хлопці, як вони там воюють без мене, без такого медика, без такої підтримки. Думала, як там мої друзі, які воюють. Як там вони тримаються, як там мама думала. Дуже складне становище, коли ти розумієш свою силу, розумієш свої вміння, але ти не маєш їх можливості застосувати, ти не маєш права сказати те, що ти думаєш, ти не маєш... ти ніхто, ти стаєш ніким в тому середовищі. Наприклад, там, вченого якогось дуже крутого помістити в приміщення з купою там наркоманів якихось, так? На довгий час. Вони... будуть вважати його нікчемою, тому що їхня маса їх все влаштовує. Вони круті, вони класні, вони... Тобто сіра більшість. І це... Я в полоні зрозуміла, що... Я приїхала, сказала мамі це. Кажу, мама, ти була не права. Тому що коли всі погані, а ти хороший, це не означає, що ти щось робиш не так. Це означає, що ти потрапив в ДНР. Тут таке буває, що всі не праві, а ти правий. Таке іноді стається. І мене запитували в полоні, чи допускала я коли-небудь, що ми помиляємося. Це так звані ДНР? Так. Вони запитували, чи допускала я коли-небудь, не взагалі багато що запитували, але чи допускала я коли-небудь, що я помиляла, що ми помиляємося, і що насправді ми винні всьому, і ми не праві, і от ми дамбім-бамбас, і от оце от все. Ні. Я мисляча людина, все окей в мене з когнітивними процесами і з критичним мисленням. Але є однозначні речі, як те, що стіл дерев'яний з металевими ніжками, біле – це біле, чорне – це чорне, і той, хто нападає, не правий. Це однозначно. Те, що незаконно проживаючи на території однієї країни, намагатися зробити з неї територію іншої країни, що це злочин згідно чинного законодавства і законодавства будь-якої країни, що злочином є нести смерть, мародерство, вбивства і поневолення в українські міста. Це однозначно злочин. Злочин є інформаційно воювати з людьми і робити з українців на тимчасово окупованих територіях, робити з них якихось, зомбі, які замість того, щоб використовувати свій мозок за призначенням, використовують російську пропаганду. Це однозначно, це навіть не обговорюється для будь-якої здорової людини, адекватної, хоча б більш-менш патріотичної і тверезо мислячої. Це речі, які не те, щоб не обговорюються, вони не піддаються сумніву і не піддаються
будь-яким суперечкам. Як ти дізналася, що буде відбуватися обмін? Ніяк, я не знала, що буде відбуватися обмін. Я їхала в іншу колонію, я була налаштована, що я не знала, що це обмін. Я дізналася обмін, коли я вже була безпосередньо в Україні, коли до мене підійшов чоловік і запитав, сказав два слова. Ваше прізвище. Все. Я щаслива була вже в той момент. Це вже українською мовою? Так. І ти зрозуміла, що ти вже в Україні? Я почула українську мову. Життя після повернення з полону. З якими труднощами стикається людина, яка приїжджає без нічого в нове місто? Насправді, у нас ще є багато недоліків з приводу реабілітації полонених. Але мені подобається, що всі наші служби відкриті до діалогу. Вони всі сприймають конструктивну критику. З кожним обміном все краще і краще налагоджується ця робота, тому що це, правда, дуже масові обміни. Це... У нас не було раніше такого досвіду. І мені подобається те, що кожного разу все вдосконалюється система. Не знаю, як наразі, але, звісно, спочатку були якісь там недоліки, але давайте правді в очі, вони нівелюються всі відразу після. Тому що ти розумієш цінність. Після полону ти розумієш цінність кристалика цукру, ти розумієш цінність склянки чаю, і ти розумієш цінність того, що ти просто в Україні. Тобі більше не треба нічого. Ти готовий віддати всі гроші світу, аби просто потрапити знову в Україну. Просто. Тому коли мені зараз хтось каже, поїдь відпочинь за кордон, я кажу, ви серйозно? Ні, я нікуди. Я тільки там з якимись надважливими робочими місіями їду там дипломатичними за кордон. А так, я нікуди не хочу їхати з України. Які б там не були обстріли, як би там не було світло чи холодно, як би там не було, я обожнюю свою країну, я дуже її люблю. І звідси я нікуди не хочу їхати. Тому людина стикається з тим, що ти приїжджаєш, в тебе немає нічого, але, знову ж таки, включаються волонтери, включається держава, включаються наші прекрасні люди, лікарі, різні, абсолютно різні організації з абсолютно різних галузей надання послуг. Тобто це, грубо кажучи, є дуже-дуже багато в нас класних українських підприємців там середньої і дрібної ланки, які надають свої послуги безкоштовно звільненим з полону людям. Просто ми насправді з цим стикнулися, тобі йдуть на зустріч всюди і до тебе з розумінням ставляться. Немає там якоїсь, я не стикнулася особисто і мої там найближчі звільнені полонені. Може, це знову ж таки людський фактор всюди може бути, вмикатися. Не хочу там розказати, що всюди так рожево, класно і супер, там, що я там можу там звинуватити, що я нахвалюю чи владу, чи ще щось. Ні, просто я всьому шукаю плюси після полону і Маріуполя. Мені всюди круто. До чого вчепишся? А що найскладніше було в мирному житті серед цивільних після полону? До чого там звикала? Є моменти, до яких я не можу там досі звикнути. Якісь там тригерні звуки, якісь там тригерні пісні, якісь там імена, якісь фрази людей, яких ти не сприймеш ніколи вже. І я не буду їх називати, вони навіть не дуже хочеться їх озвучувати, але це в основному просто в'єтнамські флешбеки оці, як в котика оцього перед очима. Флешбеки, мабуть. Це сни, це саме складне. І взагалі звикнути до цивільного світу після того, як ти звикаєш до війни, дуже складно. Все-таки ти розумієш, де твоє місце завжди тепер. Багато хто з наших після того всього пекла, особливо там старші, хто там мають вже сім'ю або хочуть мати сім'ю, вони такі, окей, я хочу трошки відпочити, я хочу сім'ю, я хочу, я вже сім'ї, ні сім'ї, ні дітей, там. Так,
так вже склалося, що не думаю, що я готова взагалі буду до того, щоб виховати ще один маленький всесвіт, який буде нести в цей світ те, що я в нього закладу. Ну, багато бійців є, яких я врятувала, в них будуть діти. Я вважаю, що я свою місію виконала, рід я продовжила. І буду далі займатися визволенням полонених, звільненням наших територій, волонтерством і чим мені судилося. Коли був теракт в Оленівці, ти чула голоси хлопців. І зараз, коли ти засинаєш, ти прокидаєшся від того, що чуєш ці голоси. Це, що кажуть психологи, так проявляється посттравматичний розлад? Я не спілкуюся з психологами. Вони ставлять багато дурних питань. Взагалі багато що відгукується в подальшому житті, і це не лікується, на жаль. Українському суспільству потрібно бути готовим до повернення військових, тому що у нас трошки інше вже сприйняття світу, трошки інші цінності, і я дуже сильно хочу, щоб наше суспільство було достойне тих титанів і левів боротьби, які захищають наш мирний сон, які дають нам можливість хай там декілька годин на добу, але світла, тепла, які дають нам можливість щодня прийняти душ, хай не в ту годину, коли нам хочеться, але все-таки гарячий душ, які роблять те, що в нас так іноді прилітає, але не 40 випущених ракет, а одна чи дві. І не розбиває все на своєму шляху. Які забезпечують нам все те, що ми маємо. Абсолютно все. Тому що коли приходить війна, ні гроші, ні будь-які статки не мають значення. Тому що я в Маріуполі бачила просто пачки доларів, залитих кров'ю. Кров'ю дітей, власників цих грошей. Я хочу, щоб наше суспільство було сильним, таким самим сильним, як і його захисники. І військовим потрібне розуміння. Нам не потрібна жалість, нам потрібна підтримка. Я не говорю зараз про себе. Взагалі, мені немає на що жалітися, тому що це не наш шлях. Ми, навіть коли складно, ми посміхаємося, співаємо веселі пісні. Я хочу, щоб ті хлопці і дівчата, які повернуться, які потребують підтримки мирних людей, щоб вони ніколи в житті не почули фразу «та засуньте те своє УБД за тих 8 гривень у маршрутці». Щоб вони ніколи не почули, як вони вже задовбали тут своєю війною. Щоб не було такого, що коли військовий плаче біля фотографії свого побратима, до нього хтось підходив і казав, а давай сфоткаємося. Я хочу, щоб наше суспільство показало справою, що воно заслуговує таких людей, які зараз захищають нас. Тому що вони заслуговують найкращого. Вони віддають найцінніше, що є в світі, за те, щоб ми могли просто жити. Вони віддають своє життя. Вони, кожен з них, готовий віддати своє життя для того, щоб ми могли спокійно водити своїх дітей за руку в садочок, а не нести в шпиталь з відірваними ногами. Вони роблять все можливе і неможливе. Ні одна армія світу, ні одна нація не вистояла би проти того ворога, якого стримують наші українські військові. Добровольці, Збройні Сили, Національна гвардія, прикордонники і багато-багато-багато інших. Добровольці з інших країн, які нам допомагають, перед якими теж вклоняюсь до землі, тому що це велика сила і це дуже мужньо з їхнього боку. Як сказав один мій знайомий росіянин, який воює за Україну вже 4 роки, моя країна напала на вас, і я зроблю все, щоб зупинити їх.
Я не українець, але мені щиро шкода, що так вийшло. Це єдиний випадок, коли хороший росіянин проглядається в тепловізор. Бо в основному хороші росіяни в тепловізор не проглядаються. Тому якось так. Я дуже сподіваюся, що наше суспільство зрозуміє, що ПТСР – це не накручена історія. ПТСР – це не, як там модно зараз говорити, в цивільних людей. Як раніше було модно депресія, в мене депресія, депресією називали все. Так зараз в мене ПТСР – це люди навіть не уявляють, що таке ПТСР. Як це проявляється? Взагалі всіх по-різному. Це хвороба складна, і це розлад, який він не лікується. Він залишається на все життя і має різні прояви. І це насправді дуже складна тема. Я не хочу перетворювати нашу розмову на лекцію, тому що я не є великим фахівцем. Єдине, що я можу точно сказати, це людям з посттравматичним стресовим розладом дуже складно. Вони потребують підтримки і розуміння. Тому я вдячна мамі, що коли я вночі просинаюся із крикою, чи коли в мене там різко змінюється настрій, чи коли неконтрольовані виплески агресії на несправедливість, вона ставиться з розумінням. Насправді дуже-дуже багато проявів є, але це правда складна тема. Люди з посттравматичним стресовим розладом правда потребують розуміння, а ті, хто прикриваються, ну, прикриваючись цими 4 літерами, намагаються виправдати свою непідготовленість до соціального життя чи просто своє там невігластво і невихованість, це зовсім не про військових, це зовсім не про людей, які правда цим страждають, а про людей, які йдуть за хвилею хайпу. Мені, правда, хочеться, щоб ці люди розуміли, що ці літери дуже болючі, і насправді це зовсім не весело і не класно. Дай Боже, щоб ніхто ніколи цього не відчував, тому що це правда дуже, дуже складна штука. Як, ну, от контузія – це трошки інше, але все одно це теж дуже важко. Це дуже складна штука. Ти мені сказала, що після Маріуполя ти навчилася чітко казати «ні», можеш не дивитися на цікавий фільм, встати і перестати спілкуватися з людиною, яка тобі не цікава. Це завжди було так? Ні. Це ще посумкове виховання, що, типу, коли ти відмовляєшся від чогось, коли ти кажеш людині, що вона тобі не цікава, коли ти там, не їсиш те, що тобі не смачно, не говориш з тим, з ким тобі не цікаво, і не робиш те, що ти не хочеш робити, навіть якщо тебе попросили, це погано, це неправильно, це ти не вихований, це ти недобрий, не вічливий, не щирий, не щедрий і ще чимось подібне. Якщо ти там не віддаєш те, що ти не хочеш віддавати тому, хто цього насправді не потребує. Це неправильна штука. Дітей потрібно вчити говорити «ні». Діти повинні розуміти, що є їхній особистий простір, їх власність, їх інтелектуальна власність, їх час. І оскільки я багато разів відчувала наближення останньої хвилини, я дуже сильно ціную всі передостанні хвилини. Ну, тобто, я ніколи не буду витрачати час на те, що мені не цікаво. Навіть якщо за це мені платять гроші, причому дуже великі. Якщо я вважаю це неправильним або нецікавим, я не погоджуюсь. Якщо я ніколи не буду там рекламувати букмекерські контори або казино, так, тому що я вважаю це низьким і неправильним, навіть якщо мені за це заплатять багато. Я ніколи не скажу своїм, наприклад, своїм там підписникам, не пораджу підписатись, наприклад, на людину, яка мені просто заплатила за це бабки, а по факту це просто, ну, там якийсь шахрай чи ще щось подібне. Тобто все, що я зараз роблю, я роблю від щирого серця, незважаючи на те, хто там що каже, що я там
піар-проект, що в мене там купа бабла, що мені там всі платять. Я там купаюсь в золоті, розкошах і турботі, а насправді, по факту, зі всіх, хто там дуже сильно себе б'є в груди, мене дуже сильно підтримує моя гоночна, мотогоночна команда. Вони допомагають мені з орендою житла, і вони допомагають мені елементарно там, з харчуванням і одягом. Це люди, яким я реально дуже дякую. А по факту всі ті, ну, ілюзія цієї популярності і плюсів від неї, насправді, це все мильна бульбашка. Найбільша шана і найбільший плюс від цього всього – це мої бійці, які пишуть мені «Привіт, я вийшов з полону, дякую, що ти врятувала мені життя». Коли тобі там пише чувак, якого немає двох рук, і який каже «Дякую за те, що ти віддала мені тоді своє молоко», а вам там роздавали по пів стаканчика молока, а я молока не п'ю. І він просто попросив допомогти йому пити, він не може без двох рук. І він каже, ти мене пам'ятаєш? Каже, ти мені віддала своє молоко. І людина, блін, пройшло, вибачте, 8 місяців, і людина пам'ятає тих пів стаканчика молока. Ну, тобто це такі дрібниці, але там ти починаєш цінувати справжніх людей. Це найбільша для мене вдячність, найбільша шана і... Мої хлопці, які правда знають, хто я, які знають, що я робила і яка я є насправді, це найкрутіше, насправді, що зі мною взагалі ставалося в житті. Моя мама, яка почала зовсім по-іншому до мене ставитися, мій брат, який і тато, брат і тато, які навчились показувати, що вони мене люблять. Не просто, як на мишу, любити мене тихенько, щоб ніхто не знав, і бути строгими і серйозними. Не навчились обняти мене і сказати, я тебе люблю. Це для мене шок. Тато перший раз за 21 рік сказав мені, що він мене любить. І це круто, бо я не знала. Я ж не можу змінити те, що росіяни прийшли в Україну. Я не можу змінити те, що в нас гинуть люди. Я не можу змінити те, що я пережила. Я не можу змінити біль там, ні одного з своїх поранень. Я не можу змінити їх наслідки. Але я можу змінити ставлення до них. Тому великий плюс, що я навчилася жити, цінувати свій час і себе, свою думку, свої рішення – приймати себе такою, як я є, і поважати себе, як свої недоліки, так і свої доліки, переваги. Я вдячна, насправді, всім, хто зустрічався на моєму шляху, всім і кожному, незважаючи, це був, хто це був, чи мій друг, чи ворог. Кожній ситуації я вдячна за те, яка я є. Я жартувала в Маріуполі, що я стала кращою версією себе. Ну, полон трошечки вернув мене, тому що це все-таки не моє сидіти в тюрмі. Але в Маріуполі я навчилась і мудрості, і терпінню, і цінувати і свій час, і друзів, і час, проведений з ними. Казати те, що думаєш. Якщо ти любиш людину, байдуже, що подумає. Ти кажи, я тебе люблю. От незважаючи на те, як це сприймуть інші, в мене взагалі є така, в мене є погана риса, я люблю людей періодично. І от люди дивуються, коли я просто можу там своєму знайомому сказати, або людині, яка, ну, волонтеру якомусь, чи там просто військовому якомусь крутому, чи там людині, яка класно медійно працює, я можу сказати, блін, я тебе люблю. Всі такі, ну, у мене дружина така, блін, та ні, або там, ну, я не по цих справах, та чекай, ну, мала, я не те мала на увазі. Я не боюсь нерозуміння тепер, тому що саме основне я зрозуміла себе. Ти сказала, що для тебе популярність – це тягар. А для тебе було очікувано пройти період від великої любові до великого хейту, який стався нещодавно з тобою? Так. Я ж людина мисляча. Ну, це очевидно було. Я не знаю, мабуть, дуже великою... помилкою і дуже великою дурістю є вважати, що щось в цьому світі є вічне. І дуже допомогла мені притча про царя Соломона, про те, що все мене і це мене. Так я заспокоювала себе і в полоні, так я заспокоювала себе і на війні, так я заспокоювала себе і коли було боляче, і так я вбила в зародку ту квітку, яка ту квітку самозакоханості і впевненості в своїй унікальності і тому, що це буде тривати вічно.
у мене навіть, ну, не знаю, я досі дивуюсь, коли мене люди впізнають на вулиці і просять сфотографуватися. Ну, мені це дуже приємно. Я розумію і сприймаю це не на свій рахунок, а на рахунок взагалі всіх захисників. Але я щиро, ну, не сприймаю себе як якусь унікальну, класну, там, вау-супер людину. Я, залежно від моїх, там, від моїх даних і моїх можливостей, моїх умов, в які я потрапила, я зробила максимум. Я витиснула з себе все, і я впевнена, що, ну, от я за кожне своє рішення, я там головою готова заплатити, тому що я вважаю, що я зробила максимум. Але це не щось надлюдське, це мають робити всі. Всі мають робити максимум, тому що інакше ти втрачаєш час даремно. Це як погано прибирати. Для чого тоді взагалі? Ну, тобто, ти енергію витрачаєш ту ж саму, а результат... Пшк. Ну, так. Тому, якщо я щось роблю, я роблю добре. Це ще один досвід і класне вміння після моєї війни в Маріуполі. Мене знов понесло кудись. Ну, ти ображаєшся на тих людей? Яких? Ті, що хейтять? Так. Так, а сенс? Це ж їх біль, це їх негативні емоції. Це не мої. Я щаслива людина, в мене все окей. Я виконала свій обов'язок, я виконую його і буду виконувати далі. Я чесна перед собою, перед людьми. Я все правильно зробила. Чого мені якось, чого мені відчувати якийсь біль, якийсь дискомфорт від того, що комусь щось не подобається? Це ж їх проблеми. Чого мене має обурювати чи засмучувати чиєсь невігластво? Чого мене має обурювати чи засмучувати чийсь внутрішній біль, який неправильно використовують. Не як зброю, а як, це, знаєте, як таку мішень на собі просто. Ціляйте в мене, мені болить, я буду демонструвати всім, що я слабкий. А бути слабким чи сильним – це ж вибір. Ми не народжуємося сильними чи слабкими. Ми самі формуємо свій характер. Ми самі формуємо, ну, то, в нас є темперамент, так? В нас є якісь там дані, як там нас створили. Але характер ми формуємо самі. І ми самі вибираємо бути добрими чи злими, бути сильними чи слабкими, розумними чи тупими. І це наш вибір. Мій вибір – бути сильною. А бути сильною – це робота. Це кожного дня. Ну, тобто, що мені не хотілося сісти і сказати «все». Ні, не хотілося, тому що я зробила такий вибір. Ну, тобто, це ж простіше. Це простіше. Опустити руки, здатися – це простіше. Втікти – простіше. Заховатися і попросити про допомогу – це простіше. Це простіше. А надати допомогу – складніше. Надати допомогу, не втікти, вибрати, не зрадити і вибрати не своє життя, а життя хлопців. Навіть якщо це останні їх хвилини, але хай вони будуть спокійні, щасливі і з піснею. Тому що життя зрадника не коштує нічого. Ну, от і все. Тому це мій вибір бути сильною. Це моя робота кожного дня над собою. Коли ти дивишся там з високого поверху вниз, це твій вибір, що бачити в цьому вниз. Останнє запитання. Давай уявимо, що після перемоги України, після такої кількості полеглих, найкращих українців у цій війні, нічого не змінилося. Не змінилося суспільство, процвітає корупція. І виявляється, що хтось помирав, хтось втрачав своє життя для того, щоб інші надалі жили і нічого не змінювали. Ну, слухайте, в пшениці завжди буде полова. Скільки ти її не перебирай, скільки не вимивай гречку, в ній завжди будуть камінчики і сміття. Це природньо. Але це не означає, що навіть якщо такі люди є, вони завжди, це як, знаєте, як от в світі казок, не може бути добра без зла. Мені завжди здавалося, що людське життя, оці білі, чорні смуги, для того, чорні смуги взагалі створені для того, щоб краще цінувати білі. Біль втрат, він потрібен для того, щоб цінувати своїх близьких по-справжньому і розуміти, що наскільки тобі класно з ними і наскільки тобі важко і боляче без них. Тому, поки живі такі люди, як ми,
поки жива пам'ять про нас, поки горить вогонь в наших серцях, а не жевріє, поки ми боремося, поки ми кожного ранку прокидаємося і продовжуємо боротися на всіх фронтах, на фізичному фронті, на дипломатичному, медійному, політичному, інформаційному, на науковому, на медичному, на енергетичному. Поки ми боремось, ми живемо. Поки ми рухаємось і прагнемо до кращого, ми живемо. І суспільство формуємо ми, тому що суспільство – це кожен з нас. Колись була фраза «кожен з нас президент», так от кожен з нас – Україна. І якщо це розумітиме кожен, абсолютно, починаючи від президента, закінчуючи маленькою дитиною, тоді країна буде крута, розвинута, передова, квітуча. Але, звісно, ми не в ідеальному світі. Звісно, завжди будуть проблеми, завжди буде проти чого боротися. Але в нас є кому боротися. У нас є круті, сильні українці, у нас є люди, які у всіх галузях круто роблять свою роботу, яким теж моя шана і повага, без яких наш світ був би неможливий. Без кожної професії, кожної людини, яка зараз в Україні виконує свою роботу. Я певна, що так не буде. Я певна, що Україна зміниться, тому що вона вже змінилася. Змінились ми. Змінилась наша свідомість, наші серця. В когось, як в мене, укріпилася позиція, в когось вона змінилась. І це круто. Це сильно, і в нас є майбутнє. У нас є майбутнє, поки ми його бачимо. Тому що, як показала мені Азовсталь, безвихідних ситуацій не буває. І навіть якщо ти приречений, і, як я сказала мамі, коли прощалася з нею на Азовсталі, я сказала: мам, 101%, що я загину. Немає жодного шансу, що я виживу. Я була в цьому впевнена, і це було правда. У нас не було шансів. Але зараз сижу перед вами. Тому ми переможемо не тільки Росію, ми переможемо і внутрішнього ворога, і всі недоліки в собі. І ми станемо крутими, тому що наші предки були круті, і ми круті. І нащадки наші будуть жити в мирній, сильній, вільній, незалежній, квітучій, соборній державі, яку ми зараз гартуємо. Дякую тобі за інтерв'ю. Дякую, що обрала мене. Я не хочу засмічувати собою інфопростір. Тому що коли я бачу коментарі на подобі, що її вже забагато, я не хочу, щоб люди думали, що я вважаю себе особливою, чи що я там хочу всюди себе тикати. Мені це не цікаво. Я просто хочу, щоб ті, кому правда цікава моя історія і хочуть дізнатися, хто я насправді, щоб вони мали таку можливість. Саме тому одне велике інтерв'ю і тим паче з тобою, з такою щирою людиною, мені правда приємне, мені правда, я рада, що ми з тобою познайомилися, що я прийшла до тебе на інтерв'ю, і насправді велике дякую тобі за те, що ти робиш нашу медійну перемогу. Ти докладаєш свій вклад в нашу медійну війну. За це тобі теж велике дякую. Тобі дякую. Все. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну ви запитуєте, як ми можемо допомогти твоєму каналу. Оскільки ви знаєте, що зараз блогери не заробляють на рекламі, лише на монетизації, яка знизилась десь в 5 разів. По-перше, ви можете поставити лайк, написати гарний коментар та перевірити, чи натиснули ви дзвіночок, щоб отримувати особисто повідомлення про нові випуски на каналі. Якщо ви хочете фінансово допомогти і у вас є така можливість, я створила Patreon. Тут є різні рівні підтримки. Також є PayPal мого каналу. Якщо у вас є така можливість, бажання, я буду вдячна за допомогу.